Чи ти, Андрій, своїй доброї волі, а не з примусу, маєш намір і тверду думку взяти собі за дружину цю Вікторію, яку тут перед собою бачиш? Так, маю. Чи не обіцяв ти іншій одружитися з нею? Ні. Хрестіться, Андрію, ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Чи ти, Вікторія, своїй доброї волі, а не з примусу, маєш намір і тверду думку взяти собі за чоловіка цього Андрія, якого тут перед собою бачиш? Маю. Чи не обіцяла ти іншому одружитися з ним? Ні, не хрестіться, Вікторія. Слава тобі, Боже! Слава тобі, Боже! Заручається раб Божий Андрій з рабою Божою Вікторією, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Заручається раба Божа Вікторія з рабом Божим Андрієм, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Я, Андрій, беру собі тебе, Вікторію, за дружину. Я, Андрій, беру собі тебе, Вікторію, за дружину. І обіцяю тобі любов. І обіцяю тобі любов. Вірність. І чесність подружню. І чесність подружню. І не залишу тебе аж до смерті. І не залишу тебе аж до смерті. В цьому допоможи мені, Боже. В цьому допоможи мені, Боже. В Тройці Святій Єдиний. В Тройці Святій Єдиний. І всі святі. Я, Вікторія, беру собі тебе, Андрія, за чоловіка. І обіцяю тобі любов, вірність, чесність подружню і послух. І не залишу тебе аж до смерті. В цьому допоможи мені, Боже, в Тройці Святій Єдиний і всі святі. Те, що Бог з'єднав, людини нехай не розлучає, я недостойний, слава Божа, єднаючи вас у святе подружжя, володою Церкви Святої Православної, благословляю ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вінчається раб Божий Андрій з рабою Божою Вікторією в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вінчається раба Божа Вікторія з рабом Божим Андрієм в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Будьмо уважні, мир усім!
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу, дорогі Андрій, Вікторія. Я сьогодні щиро вітаю вас із цим великим святом у вашому житті, тому що воістину цей день величний. Ви зайшли в цей храм, як двоє будете виходити, як одне ціле. Ви приступили до таїнства вінчання, до таїнства, в якому Господь Бог благодаттю Духа Святого єднає чоловіка і жінку в одне ціле. Бо сказано, що залишить чоловік батька, матір і прилучиться до жони своєї, і стануть вони обоє, як одне тіло.